Зараз молоді люди, які претендують на отримання квартири через державний фонд, очікують у черзі. Формують таку чергу з допомогою нарахування балів за ті чи інші документи. Коли надходять кредитні кошти, рейтинг фіксується і вибирається особа, яка має найбільшу кількість балів. До прикладу, особа, яка стоїть на квартирному обліку простому, має 0 балів, яка стоїть на першочерговому чи позачерговому, має 10 балів. За кожну дитину надається 1 бал. Відповідно, сім'я, яка має 3 дітей, має 3 бали, яка не має дітей, має 0 балів. Ну, але це все відкрито, це є на сайті фонду. Державний фонд сприяння молодіжному будівництву створює також нові можливості для отримання кредиту на житло. Молода сім'я, де вік дружини і чоловіка не перевищує 35 років, може отримати кредит на квартиру на 30 років. Сплачуватиме сім'я 10% річних у гривнях. Перший внесок у цьому виді кредиту не менше 10% вартості житла. Якщо так сім'я винаймає квартиру, платить 1000-1100 гривень за орендовану квартиру в місяць і з нетерпінням чи жахом чекає, коли прийде власник квартири і скаже, мені треба, щоб ви завтра-післязавтра звільнили ту квартиру, то, скориставшись нашим кредитом, перший місяць буде платити порядка 1800-1900 гривень, але це вже за свою квартиру. Чому я сказав перший місяць? Тому що відсотки найбільші виходять в перший місяць погашення. Тоді вони кожного місяця зменшуються. Є у державному фонді також програми, у яких немає обмежень за віком. Кредит на житло видається за клопотанням фонду одним із державних банків. Сплачує власник квартири 16% річних у гривнях, а від державного фонду отримує компенсацію 13%. Відповідно, сплачувати залишається 3% річних та тіло кредиту. Максимальний період – до 15 років. Уже взяли участь у цій програмі майже 40 сімей. Ще одна програма, яку лише запроваджують на Тернопільщині – 70/30. Якщо сім'я чи людина має гроші на купівлю житла, то може отримати державну підтримку у розмірі до 30% від вартості квартири. Ці гроші повертати не потрібно. Майже до усіх програм державного фонду є одна вимога. Сім'я чи людина мають потребувати покращення житлових умов. Сім'я повинна потребувати покращення житлових умов або стояти на черзі в квартирному відділі міської ради, а якщо ми говоримо про мешканців інших населених пунктів, то там є, якщо в міських радах, то ведуться квартирні обліки, якщо в сільських радах є певні довідки. Якщо сім'я не стоїть на квартирному обліку, наприклад, проживає в гуртожитку, нам достатньо довідки про те, що сім'я проживає в гуртожитку.